Івано-Франківська міська рада завершує свою каденцію, тож обранці активно підбивають підсумки своєї п'ятирічної роботи. Депутати як один кажуть, каденція була ефективною та зробила чимало для розвитку міста. На сьогоднішній день, я думаю, що багато чого нам доведеться доробити, тому що багато проєктів, які почали, треба їх завершити до кінця. Багато чого зроблено, люди можуть це оцінити. Порівняно з минулими скликаннями, міська рада, яку обрали у 2015-му, стала більш відкритою для жителів Івано-Франківська, каже Віктор Синишин. І вони спілкуються з громадою. Коли вони чують думку громади, от, власне, на своєму прикладі, коли от робили благоустрій дворової території, мешканці тричі ми разом зустрічалися і переробляли проект. Тому дійсно важлива комунікація з мешканцями, і саме тому воно дає свій позитивний результат і хорошу динаміку для міста. Прогрес на фоні інших міських рад та різкий ривок уперед. Те, що не справді помітно не лише жителям обласного центру. Дуже багато проєктів втілено, і до нас приїжджають депутати, делегації, ділитись досвідом, набиратись досвіду. І тому я вважаю, що це прогресивно. Можливо, це дала і децентралізація, збільшилось надходження в міський бюджет, але правильні їхні розпорядженнями коштами, це також дало те, що ми за сьогодні бачимо Івано-Франківську. Так, каденція була активною, але могла зробити більше та, за словами Володимира Олійника, навіть вплинути на ціну комуналки. Ця міська рада, ну, скажімо так, навела косметичні ремонти, хоча ми були в опозиції і виступали за більш глобальні проекти, за те, щоб комплексно ремонтувати мікрорайони, замінювати труби, утеплювати будинки, ставити дахові котельні, щоб справді комунальні послуги коштували там 800-500 гривень, а не так, як 3-3,5 тисячі, як є зараз. Що ж до співпраці самих депутатів, то ніби обійшлось без серйозних конфліктів. Як виявилось, обранці надто совісні та сварились лише через те, аби облаштувати благоустрій на своєму окрузі. Можливо, десь є нюанси, але нюанси в тому можуть бути, що хотіли перетягнути один на одну. Тобто десь хочуть, давайте там зробимо благоустрій, ми кажемо, ні, давайте там. Та не так все сонячно та радісно, як то описують самі обранці. Каденція справді була більш ефективною, аніж попередня, каже Віталій Світлик, але не зовсім завдяки наполегливості депутатів, а й завдяки децентралізації. Бо бюджет міста збільшився до 3 мільярдів, відповідно і статей по витратах побільшало. А от щодо ефективності міських обранців є питання. Якщо депутат згідно протягом одного календарного року пропустив більше, ніж 50% засідань, такий депутат може бути відкликаний. Таких депутатів у нас більше десятка, які пропустили чи з пленарні засідання ради, чи засідання комісії. І щодо звітування теж є претензії, бо кожен депутат має це робити не менше, ніж раз на рік. Тут є порушники, як і в пункті про прийом громадян, який має відбуватись не менше, ніж раз на місяць. Підсумовуючи, в принципі, цей склад ради, можливо, завдяки нашим моніторингам став краще. Краще покращилась відвідуваність, звітування, прийоми громадян. Але це не ідеал, тому їм є до чого рухатись і куди розвиватися. А от чи будуть рухатись та розвиватись депутати, ми побачимо уже після 25 жовтня, коли знову зробимо вибір. Євгенія Губнілова, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».